20 років тому розпався радянський союз, 8 грудня 1991 року. Так звана Біловезька угода остаточно закріпила ліквідацію СРСР у цей день. Президент України Леонід Кравчук, глава Російської Федерації Борис Єльцин та голова Верховної Ради Республіки Білорусь Станіслав Шушкевич у мисливській в Біловезькій пущі оголосили про розпуск Союзу РСР і створення співдружності незалежних держав, тобто СНД, у цей же період впродовж одного року всі 15. 15 колишніх радянських республік заявили про свою незалежність. Остаточною датою ліквідації СРСР вважається 26 грудня 91 року. Саме тоді органи влади Союзу припинили своє існування як суб'єкти міжнародного права. Думки щодо цієї масштабної події у деяких політиків ще досі розбігаються. До прикладу, у 2005 році тодішній президент Росії Володимир Путін назвав розпад радянського союзу найбільшою геополітичною катастрофою 20-го століття.